Селфі з поліцейським, тепер і у Дніпропетровську. Правоохоронці нового зразка у неділю склали присягу і поїхали на перше патрулювання. Підтримати їх зібралися друзі, рідні та й просто перехожі. Хуртовина того дня була небияка, тож VIP-персони не прилетіли на церемонію. Але решті радіти перемінам погода не завадила. Як проходив урочистий для хлопців і дівчат день, знають мої колеги. Сьома ранку, неділя. Владислав уже давно на ногах. Одягає форму патрульного поліцейського. Попереду присяга та служба, а за плечима 2,5 місяці підготовки, які жартівливо називає 7 кіл пекла. Раніше хлопець працював на залізниці, та коли почався набір до патрульної служби, вирішив, це для нього. Вчився днями та ночами, тож тепер відчуває себе готовим. Якщо чоловік прийшов дійсно змінити всю цю структуру, прийшов змінити країну, для того, щоб я вірив в наше європейське будущее України, і для того, щоб це європейське будущее було, повинні люди, які готові міняти, вони повинні в це все прийти, пройти от такі от, да, сложні, да, тяжкі іспитання в виді відбору, в виді учоби. Бабуся Владислава переповнена гордістю, але й хвилюється. А ще з посмішкою пригадує, як трирічний онук вперше уявляв себе захисником правопорядку. Залишились навіть фотографії, він стоїть на фоні двері, фуражку йому хтось подарував воєнну, тут перев'язаний поясом яким-то, і це він солдат. Вот у него это было. Как раз когда началась эта реформа, я что-то думала, что если б Владик захотел, он би мог пройти. Уже за кілька годин на площі повно народу. Та 951 патрульний поліцейський шикуються для прийняття присяги. Вони мають бути кращими за попередників з інших міст України. Адже у підготовці ранні помилки врахували, та й пора року диктує свої умови. У нас зимній період. Параллельно еще проводятся занятия по вождению, экстремальному вождению. Соответственно, постоянно мы, каждый город, каждый выпуск у нас намного лучше, ребята выпускаются. Каждый раз мы учитываем инструктора, соответственно, добавляем по конкретным темам, добавляем часы. Їх відібрали з тисяч дніпропетровців, які подали свої анкети. Нові патрульні підготувалися і фізично, і теоретично. Зізнаються, вивчили багато нового про закони України. Нова патрульна поліція, 70% хлопців і 30% дівчат. Представниці чарівної статі налаштовані рішуче, хоча декого рідні й відмовляли. Мама хвилюється, звісно, але я думаю, вона дуже сильно мною гордиться. На площі посмішки та вітання, а ще, звісно, фото-селфі з копами. Така нині в Україні мода чи традиція. І патрульні залюбки розпочинають свою кар'єру з символічних знімків. Вікторія і сама вчиться в академії при МВС, тож мріє колись позувати для такого знімку вже у формі. Тому що це шаг якийсь для розвитку нашої країни, новий. Алевтина Варава, Володимир Позняк та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.